У Дніпрі завершили будівництво хірургічного корпусу Центру матері та дитини імені Руднєва. У новому відділенні яскраві стіни, сенсорні двері в операційних, електронні медичні картки, басейн для реабілітації малюків. Завдяки сучасному обладнанню у лікарні можуть оперувати передчасно народжених дітей та малечу з вадами серця. Это самая современная детская хирургия в стране. Это шестиэтажное здание. И интерьер этой больницы внутри напоминает комфортный европейский детский садик, а не угрюмое медицинское учреждение.